Дякую. Дай Боже. Дякую. Дайте вас поцілуй. Відділення майбутнє священник.
Щасливо, матерям гроші даю, підтримують матерів. А я, коли її народила, на п'ятий день до мене прийшли і сказали, мене визвали у сільську раду і сказали, аби я виїжджала з України. А я ще таки держава думала не вигоню. Коли останній раз, як ще місяця її не було, коли я прийшла у сільську раду, посильний прийшов до мене і сказав, вас визивають у сільську раду, ви, напевне, зараз мене виженете, що я прийшов. А то старший чоловік був, а я кажу до нього, ні, я пам'ять маю, раз Ростислави, я прийшла. Але я вас виганяти не буду. Я прийшла і прошу вас, щоб ви якось так до майора того прошу Забрутівський, тоді був начальник міліції, щоб ви мене не виганяли. Бо у мене маленька дитина. Ви знаєте, що він мені сказав? Я на коліна впала перед ним і плачу, і прошу його, не виганяйте мене, бо в мене дитина маленька, я грошей не маю, з чим я буду їхати? Він мені сказав такі слова, мені не шкода ні вас, ні вашої дитини. Ну, я кажу, як ви до 5 днів не виїдете, я вас заберу у Івано-Франківську тюрму, а дитину у приют візьму, бо я приїхала в Сибіру, і з рідними батьками, і з татом, і з мамою, але вони пішли в Іленці, де жила моя сестра, та теперішньої внучки, у донечці цей. Він як мені це сказав, я тоді устаю, устала з колін, і повірте мені, як мені було важко, я устала з колін і стала перед ним і кажу до нього, я тепер плакати не буду, але я вам скажу такі слова. Ви не є радянська людина,
Мене теж виховувала радянська школа. Тільки я не була ні піонеркою, ні комсомолкою. Я закінчила технікум Снятинський, і я не думала ніколи, коли його закінчила, що в радянській владі є такі люди, негідники, які носять, а він майор був, носять радянські погони, а в тих погонах криється підле гітлерівське серце. Він мені тоді сказав до мене так, що... Мамо, потім ще буду. Я вже буду приїжджати. Він тоді мені сказав, до 5 днів, щоб ви виїхали. Я кажу, я поїду, але поїду туди, де носять такі радянські погони, але у них чуйне людське серце. І в двері пішла. Люди мені нажичили грошей, бо я бідна була, я не мала. І я зібралась із дитиною маленькою на руках, ще повністю не було 2 місяці, і поїхала. Чоловік не думав їхати зразу, потім щось роздумав, та й поїхав зі мною. І поїхала далі у Іркутську область. Я ще прожила там 20 років, але повірте мені, так любила Україну, так любила своє село, що Бог допоміг мені повернутись і ще в 90 років піти у цю церкву, у якій мене колись хрестили. Подякувати Богу за все, і вам за все вдячна, і вдячна за те, що маю донечку, маю внучку, і що до сьогоднішнього дня маю пам'ять, що далі буде, не знаю. Але за все дякую за Богу, який вам дякую. Треба нам усім брати з вас приклад. Ви нам дочекали, дожили 100 років, ви Христин. Затвіли черешеньки, зацвіли. Дочитався до слів брата, щоб раз почивать. Дочитався до слів брата, щоб раз почивать. Устань, брати, рідні сеченьки, із могили тої. Та й на безілі
Зранила українського осінь, у нас